Вітаю всіх в ефірі 9 каналу. Щотижневий спортивний огляд Дніпрофутбол та його автор-ведучий Анатолій Шинкаренко. На календарі початок кінця літа поточного року, перша неділя його заключного місяця, 2 серпня. В Україні сьогодні відзначають День пам'яті загиблих десантників різних поколінь. Цього дня у військових частинах десантно-штурмових військ Збройних сил України відбудуться покладання квітів та вінків до пам'ятних знаків загиблим десантникам, пройдуть мітинги реквіями, відвідування родин загиблих військовослужбовців повітряно-десантних військ. З осені 2017 року в українській армії більше немає підрозділу з назвою ВДБ. 21 листопада високомобільні десантні війська офіційно перейменували на десантно-штурмові війська Збройних сил України, а блакитні берети замінили на бордові кольор марун. Втім, не дивуйтеся, якщо і сьогодні хлопці у блакитних беретах будуть купатися у фонтанах, тим паче, що наше місто до цього роду військ має найпряміше відношення, адже у їхньому становленні навіть заснуванні брав участь наш легендарний земляк, герой Радянського Союзу, генерал армії Василь Маркелов, пам'ятник якому споруджений на Січеславській набережні. І 2 серпня, Ільїн день, він вважається покровителем дощів і блискавок, а також воїнів цього дня. Говорять, до обіду ще літо, а після обіду осінь. З цієї дати зазвичай розпочинається сезон дощів на Іллі, і після нього купання у водоймах під забороною. Вода стає дуже холодною. В Офісі президента України відбулася нарада, на якій обговорили ідеї розвитку спорту у державі. Міністр молоді та спорту Вадим Гуцайт повідомив, що президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка працює над питанням участі України у конкурсі на проведення Олімпійських ігор 2028 або 2030 року. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зазначив, що за дорученням Володимира Зеленського Офіс президента спільно з Національним олімпійським комітетом опрацьовує питання приїзду до України Томаса Баха. Мета – показати президенту Міжнародного олімпійського комітету підготовку країни до того, щоб стати одним з учасників конкурсу на проведення Олімпіади. Американський футбол поза конкуренцією. Авторитетний журнал Forbes склав рейтинг найдорожчих спортивних клубів у світі. У першу десятку рейтингу увійшли тільки 3 футбольні. Іспанський Реал – 6-те місце, Барселона – 8-те місце, італійський Манчестер Юнайтед замкнув топ-10. А на горі клуб зі Сполучених Штатів Америки – Даллас Ковбойс з американського футболу. Далі йдуть їхні співвітчизники – бейсбольний Нью-Йорк Янікс і баскетбольний Нью-Йорк Нікс. Далі безпосередньо до футболу. Кожен клуб, який братиме участь у дограванні Ліги Чемпіонів і Ліги Європи, має пройти ПЛР-тестування на коронавірус за 48 годин до того, як команда відправиться у місто проведення майбутнього матчу. Подібне буде повторюватися до початку поєдинків плей-офф. Клубам не дозволять повернутися додому після того, як вони прилетять до Португалії або Німеччини, поки їхня участь у Лізі Чемпіонів або Лізі Європи не завершиться офіційно. Також УЄФА розділив стадіони на 4. Зони. У першій зможуть перебувати до 120 осіб, по 45 з кожної команди. Друга зона – для операторів і працівників телеканалів, які транслюватимуть матчі. Третя – для журналістів і фотографів. Четверта – це околиці навколо стадіону. Нагадаємо, що матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів і Ліги Європи відбудуться на стадіонах номінальних господарів при порожніх трибунах. Раніше стали відомі результати жеребкування Ліги Чемпіонів і Ліги Європи. Фінальний поєдинок головного Єврокубкового турніру відбудеться 23 серпня в Лісабоні. Вирішальні матчі Ліги Європи проведуть 21 серпня в Німеччині в Кьольні. Колишній нападник київського «Динамо», італійського «Мілана» і лондонського «Челсі», а нині головний тренер збірної України Андрій Шевченко, посів 41-ту сходинку списку 50 найкращих футболістів 21-го століття. Обабіч нього розташувалися англієць Вейн Руні та чех Павел Нет. Відзначимо, що першу трійку склали аргентинець Ліонел Мессі, португалець Кріштіану Роналду і француз Зінедін Зідан. Також в топ-п'ятірці розташувалися бразильці Роналдо і Роналдіньо. До старту збірної України у Лізі Націй залишилося трішки більше, аніж місяць. Перший поєдинок сині-жовті зіграють 3 вересня на арені Львів. Команда Андрія Шевченка прийматиме збірну Швейцарії. Наразі усі матчі, які відбуваються під егідою УЄФА, проходять без уболівальників через пандемію COVID-19. Рішення щодо допуску глядачів на матчі Ліги Націй УЄФА прийматиме найближчим часом
поки УЄФА. Поки що невідомо, яке рішення готує Європейський футбольний союз, колективну заборону відвідувати матчі або ж допуск глядачів на всі поєдинки. В Українській асоціації футболу заявили, що подаватимуть запит на отримання інформації. Попередня, чи зможуть уболівальники відвідати матч Україна-Швейцарія, з'явиться наприкінці наступного тижня, поки квитки на поєдинок Україна-Швейцарія не надходили у продаж. Тим часом у Кабінеті міністрів України розглядають варіанти повернення глядачів на стадіони, але для цього виставили низку вимог. З 1 серпня набуває чинності постанова Кабінету міністрів за номером 641 про встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів на території зі значним поширенням гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. Відповідно до документу, адаптивний карантин в Україні продовжений до 31 серпня поточного року. Залежно від епідеміологічної ситуації, усі регіони буде поділено на декілька зон – зелену, жовту, помаранчеву і червону – за рівнем епідемічної небезпеки поширення COVID-19. Обмеження діятимуть на всіх рівнях, включаючи зелений. Серед обов'язкових вимог – носіння масок у громадських місцях, проведення масових заходів лише за умови перебування не більше однієї особи на 5 квадратних метрів, заповненість кінотеатрів не більше, ніж на 50% перевезення пасажирів тільки на сидячих місцях. Найбільш жорсткий карантин буде діяти у червоній зоні. Що стосується поступового залучення глядачів на футбольні матчі, то потрібно виконати дотримання низки карантинних вимог, основним з яких є заповнення секторів стадіону глядачами не більше, ніж на 25%, дотримання соціальної дистанції, забезпечення наявності дезінфекторів на стадіонах, проведення термоскринінгу на вході. Спочатку запровадження карантину в Україні заборонили матчі з глядачами, а згодом і проведення самих матчів пауза в чемпіонаті тривала з 15 березня по 30 травня. Донецький «Шахтар» увійшов до топ-20 кращих клубів Європи за версією «Євроклаб Індекс». Гірники розташувалися на 18-й позиції. Очолюють рейтинг кращих європейських клубів Мюнхенська «Баварія», англійський «Ліверпуль» і каталонська «Барселона». Київське «Динамо» посідає лише 67-е місце у цьому рейтингу. Статистична платформа «Воскаут», яка займається детальним статистичним аналізом світового футболу, сформувала символічну збірну української прем'єр-ліги за підсумками сезону 2019-2020 років. Клуб з найбільшим представництвом – це Луганська «Зоря», 4 футболісти. Друга – Чернігівська «Десна» з 3 гравцями, Донецький «Шахтар» делегував 2 гравців, а Київське «Динамо» і Маріуполь – по 1. Символічна збірна сезону УПЛ. Воротар – Євген Паст, Десна, Чернігів. Захисники – Денис Фаворов, Десна, Чернігів, Віталій Вернедуб, Євген Чеберко, Богдан Михайличенко, усі Зоря Луганськ, півзахисники Віктор Циганков, Динамо Київ, Дмитро Мишньов, Маріуполь, Владислав Кочергін, Зоря Луганськ, Тайсон Шахтар, Донецьк, нападники, Олександр Філіпов, Десна, Чернігів, Жуніор Мораєс, Шахтар, Донецьк. У найближчому майбутньому у прем'єр-лізі буде скасований чемпіонат України серед молодіжних команд Ю-21. Пункт про його проведення під егідою української прем'єр-ліги зникне з регламенту. Організацією турніру буде займатися безпосередньо Українська асоціація футболу. Примітно, що ще одним ноу-хау стане спеціальне положення, за яким, якщо основний склад команди в УПЛ посідає перше, друге чи третє місця, ці клуби мають право делегувати свої молодіжні команди Ю-21 до складу учасників чемпіонату першої ліги під егідою професійної футбольної ліги. Натомість її очільник Сергій Макаров переживає нині важкі часи. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу розглянув справу за заявою комітету з етики та чесної гри Української асоціації футболу стосовно некоректних його висловлювань. Відповідно до висновку комітету з етики та чесної гри УАФ, у діях президента ПФЛ Сергія Макарова були визнані порушення кодексу етики і чесної гри, що проявилися, зокрема, у наданні засобам масової інформації коментарів, які не стосуються його компетенції та завдають шкоди іміджу Української асоціації футболу та українського футболу у цілому. За результатами розгляду КДК УАФ ухвалив рішення застосувати до президента ПФЛ Сергія Макарова санкцію у вигляді попередження та зобов'язав його у подальшому утриматися від висловлювань, що можуть бути розцінені як такі, що порушують кодекс етики і чесної гри Української асоціації футболу.
Далі більше вже 25 клубів, що входять до складу професійної футбольної ліги України, перша і друга, серед яких і три представники Дніпропетровської області, футбольні клуби ВПК «Агро», Шевченківка, Гірник Кривий Ріг та Нікополь проінформували про висловлення недовіри президенту ПФЛ Сергію Макарову. Вони закликали на наступній конференції професійної футбольної ліги розглянути питання про відставку Макарова, а також провести фінансові та аудиторські звіти організації. У заяві наголошується, що 11 червня під час позачергової конференції ПФЛ 20 клубів підписали колективне звернення про висловлення недовіри президенту ліги. Пізніше до нього приєдналися ще 5 клубів. Причину, яка спонукала клуби виставити недовіру президенту, називають непрофесіоналізм Макарова у ситуації, пов'язаній з дією заборони на проведення масових спортивних заходів, у тому числі футбольних змагань. Мірча Луческу залишається головним тренером київського «Динамо». Минулого вівторка літак, який прямував чартерним рейсом з Бухаресту, зробив посадку в аеропорту Київ. Цим рейсом до столиці України прибув новий наставник «Динамо» Мірча Луческу. Нагадаємо, що він був призначений головним тренером минулого тижня, після чого відразу вирушив додому у Румунію. У понеділок з'явилось повідомлення, що Мірча відмовляється від посади, втім за 2 години її спростував президент «Динамо» Ігор Суркіс. Наразі вже стало відомо, що після того, як багаторічний асистент Луческу Спиридон відмовився працювати з Мірчою у Києві, нині Луческу допомагатиме італійський фахівець Дієго Лонго. 44-річний спеціаліст останні 15 років працював помічником сина Луческу Развана у Румунії, Греції та Саудівській Аравії. Очікується, що уродженця Генуї Лонго Луческу представив як свого асистента 30 липня на своїй першій прес-конференції на чолі «Динамо». Окрім того, до тренерського штабу київського клубу увійшли колишні футболісти «Динамо» Олег Гусєв і Огнен Букоєвич, а також молдавський тренер Еміль Карас. Надаємо, Гусєв прийшов у «Динамо» влітку 2003 року. Він провів у команді 15 років, зігравши за цей час 443 матчі і забивши 96 м'ячів у всіх турнірах. Букоєвич виступав за киян з 2008 по 2014 роки. Провів 219 матчів у різних турнірах, забив 16 м'ячів і віддав 12 результативних передач. Карас до тренерської кар'єри виступав за національну збірну Молдови. Останнім місцем роботи 52-річного фахівця був еміратський Аль-Наср. З голкіперами продовжить працювати Михайло Михайлов. Нинішній головний тренер «Зорі» Віктор Скрипник, який привів команду до бронзових медалей у минулому сезоні української прем'єр-ліги, може очолити спортивний клуб «Дніпро-1». Якщо Скрипник прийме пропозицію Дніпра, новим головним тренером «Зорі» може стати 52-річний український фахівець Юрій Калитвинцев. Також луганчани розглядають кандидатуру Олександра Бабича, у якого нещодавно завершився контракт з Маріуполем. Протягом тренерської кар'єри Калитвинцев працював з ужгородським «Закарпаттям», збірною України «Ю-19», другою командою київського «Динамо», збірною України, російською «Волгою» і московським «Динамо». У свою чергу, вищезгаданий Олександр Бабич, який очолював Маріуполь протягом останніх 3 сезонів, завершив свою роботу у клубі разом зі своїм тренерським штабом. Під його керівництвом команда провела 101 матч. Двічі клуб досягав півфінальної стадії розіграшу Кубка України, двічі виходив в кваліфікацію Ліги Європи і одного разу посідав 4-ту сходинку в чемпіонаті України. Минулий сезон Маріуполь завершив на 8-й сходинці у турнірній таблиці УПЛ, завдяки чому грав плей-офф за путівку до Ліги Європи. Команді Бабича вдалося дістатися до фіналу, але у вирішальному матчі Маріуполь поступився колосу з Ковалівки. Співвласник львівських «Карпат» Олег Смалійчук нарешті розповів, що буде з львівським клубом. Академія «Карпат» функціонуватиме і надалі, а перша команда стартуватиме у новому сезоні у 2-й лізі України. Вона базуватиметься у Львові. За 2 роки «Карпати» мають повернутися до української прем'єр-ліги. Юридично клуб не належить ні Коломойському, ні Демінському. Смальчук хоче, щоб президента «Карпат» обирала рада директорів. Свою кандидатуру нинішній співвласник «Карпат» готовий подати на 5 років. Тренером першої команди «Карпат» буде Роман Гнатів. Нагадаємо, що на початку липня «Карпати» були виключені з переліку учасників УПЛ через неявку на матчі. Почесний президент спортивного клубу «Дніпро-1» Юрій Береза, коментуючи інформацію про те, що незабаром посаду головного тренера дніпровців замість Дмитра Михайленко може обійняти нинішній керманич Луганської «Зорі» Віктор Скрипник,
у власному для себе стилі заявив про те, що поки нічого конкретного з цього приводу мовити не може у команді, ще не підведені підсумки сезону, тому коментувати якісь чутки він не бажає, хоча в інтернеті багато такої інформації і розмови мають місце. На його думку, до кінця тижня минулого з цього питання клуб зробить офіційну заяву, але такої поки що немає. Натомість спортивний клуб «Дніпро-1» зробив офіційний запит київському «Динамо» щодо продовження оренди двох ключових виконавців команди у сезоні 2019-2020 років. Йдеться про чемпіонів світу Ю-20 Владислава Супрягу та Сергія Булєцу. Наразі обидва повернулися до Києва і перебувають у відпустці з 25 липня через участь у плей-офф за вихід до Ліги Європи. Втім, практично миттєво у відповідь новий головний тренер «Динамо» Мірча Луческу прийняв рішення дочасно зупинити їхній відпочинок. Найближчим часом вони прибудуть у розташування «Динамо» і пройдуть з командою передсезонну підготовку, після чого і буде визначена їхня подальша доля. Супряга, за підсумками минулого сезону, увійшов до квартету найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги. В активі форварда 14 голів у 24 матчах турніру. Сергій Булєца взяв участь у 27 поєдинках і відзначився 4 забитими м'ячами. Натомість капітан спортклубівців Сергій Кравченко у віці 37 років 92 дні став найстаршим серед 10 польових гравців у віці понад 35 років, які брали участь у минулому сезоні. Серед голкіперів – це воротар Маріуполя Рустам Худжамов, йому 36 років 355 днів. Компанію ветеранам склала дюжина юнців віком менше 18 років. Наймолодший з них, знову ж таки, півзахисник спортивного клубу «Дніпро-1» Єгор Ярмолюк, його вік 16 років 110 днів, а серед воротарів – це полтавчанин Павло Ісенко, 16 років, 348 днів. Тим часом статус вільних агентів у спортивному клубі «Дніпро-1» отримали і залишають команду 36-річний сенегальський захисник Папа Гує і 32-річний хавбек Олексій Чичиков. Останній виступав за дніпровців з літа 2018 року. У минулому сезоні півзахисник провів 24 зустрічі в українській прем'єр-лізі, забив 3 голи і віддав 2 асисти. Гує прийшов до «Дніпра-1» з «Карпат» влітку 2019 року. У минулому сезоні провів 13 ігор у чемпіонаті України, результативними діями не відрізнявся. Натомість повернувся у розташування спортивного клубу «Дніпро-1» оборонець Олександр Сафронов. Нагадаємо, що чемпіон світу у складі збірної України Ю-20 – спочатку 2020 року перебував в оренді в естонській Левадії, за яку встиг провести 9 матчів і забити 3 голи. 21-річний голкіпер збірної України Андрій Лунін, за інформацією, в наступному сезоні складе воротарський тандем мадридського «Реалу» разом з Тібо Куртуа. Вершкові вже поінформували Луніна, який в минулому сезоні грав в оренді Вальядоліді і Овєдо, що не віддаватиме його в оренду у минулому сезоні. Другим голкіпером «Реала» був француз Альфонс Ареола. Він зіграв 9 матчів за мадридців у всіх турнірах, але не зміг нав'язати конкуренцію Куртуа. Француз точно не продовжить кар'єру на Сантьяго Бернабеу. Він повертається в ПСЖ. Не залишиться в Реалі і син Зінедіна Зідана Лука. Відомий у минулому футболіст, нині тренер Павло Яковенко провів жеребкування з такового раунду першої ліги, де будуть сформовані такі пари. Господарі вказані першими. 15-та команда першої ліги – Альянс Липова Долина, Сумська область, Верес Рівне, 16-та команда першої ліги. Нагадаємо, що Верес посів третє місце в групі А другої ліги. Липоводолинський Альянс став бронзовим призером групи Б. У Запорізького «Металурга» після втрати очок з Черкащиною нічия 1-1. Залишилося 6 матчів для того, щоб відіграти шестиочкове відставання від «Балкан», що посідають наразі 14-те місце у першій лізі. Черкащина 7 очками за 4 тури до фінішу чемпіонату вже навіть теоретично не зможе уникнути стикового раунду. Перші поєдинки плей-офф відбудуться 15 серпня, матчі відповіді 19 числа. Стабільність – запорука успіху, хоча віз і нині там. Магдалинівська ВПК «Агро» практично у тому ж складі, що мав місце на момент дочасного завершення чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги, вкотре розпочала підготовку до старту нового сезону. Проте поки що і надалі відкритим залишається питання, у якому ж дивізіоні стартуватимуть підопічні Сергія Соловйова, адже вони поки що не отримали атестат на право участі у турнірі першої ліги.
На гарно ухоженій і доглянутій галявині, за що велика дяка справжньому професіоналу своєї справи Олександру Клименку рідного стадіону «Колос-Арена» у Магдалинівці, команда ВПК «Агро» востаннє збиралася і працювала, щоправда, недовго. Ще 19 травня, після чого знову мало місце карантинне забуття. Хоча кожен футболіст продовжував працювати у відповідності до особистого індивідуального плану завдання. А тиждень тому усі вони разом зібралися докупи і розпочали роботу втягуючого циклу на стадіоні молодіжного парку культури і відпочинку Дніпра. Протягом усього того часу гравці в основному фізичними навантаженнями закладали функціональний стан, мало торкаючись м'яча. З ним в притул вони стали спілкуватися вже у Магдалинівці. Заняттям передували традиційні обов'язкові протиепідеміологічні заходи та вимірювання температури, щоб уникнути бодай мінімального натяку на коронавірус, після чого команда пропустила через дружній коридор іменинника одного з найдосвідченіших за віком і виступами на найвищому рівні виконавця Кирила Сидоренка, привітавши його у такий спосіб з 35-річним ювілеєм, після чого всі вони радісні і збуджені потягнулися накидати кола бігової роботи периметром футбольного поля. На сьогодні склад ВПК «Агро» практично не зазнав змін і виглядає таким, який був на момент дочасного завершення чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Наразі магдалинівці, які за спортивними показниками отримали право на підвищення у класі і мають стартувати у першій лізі, і надалі поки що залишаються в невіданні, у якому дивізіоні вони гратимуть, адже клуб поки що не отримав атестат на право участі у турнірі першої ліги. Ми готуємося все-таки до першої ліги. Начали тренировки, сейчас прошли первый сбор в парке, на искусственном поле. Ну, нам этих условий было достаточно для 10 дней. Сейчас мы переходим уже на газон. Слава богу, у Магдалиновки отличное поле, хорошо подготовлено. І будемо готуватися цільнаправленно до першої ліги. Того дня за відсутності головного тренера команди Сергія Соловйова, який застудився, Володимир Миколаєвич проводив тренування разом з Сергієм Воробеєм. Наставники давали своїм підопічним велику купу різноманітних вправ, які у переважній більшості виконувалися з м'ячами, причому кожне з них не розтягувалося у часі, а навпаки, було інтенсивним, що давало змогу не втомлювати футболістів психологічно від одноманітності виснажливого заняття, а стимулювало та зацікавлювало у продовженні іншої, подальшої роботи. Традиційно окремо у поті чола працювали голкіпери, не схожий на себе колишнього, нині з поголеною головою Бубенцов, його партнер, колега з амплуа Луговський. Серед добре знайомих облич були помітні і новачки, переважно молоді виконавці з низки команд Ю-19. Зрештою, чи залишаться вони у ВПК «Агро», цілком залежить від них самих, хоча пошук потенційних виконавців, здатних підсилити колектив, не тільки постійно триває. На сьогодні у наставників вже є декілька реальних кандидатів, які можуть гарно допомогти магдалинівцям гідно дебютувати у першій лізі. За 10 дней практически все ребята были, те, которые у нас были. То есть мы пока еще и ни с кем не простились, но и приобретений особых тоже пока не было. У нас есть на карандаше несколько человек, которые реально усилят нашу команду. Но опять же, все зависит от наших условий, как мы сейчас начнем подготовку и с какими амбициями мы хотим заходить в первую лигу. Поэтому... на карандаші люди є. Після матчу групового етапу розіграшу Кубка Дніпропетровської області з футболу, де команди зіграли за клубовою системою, кожна з кожною визначилися учасники попереднього етапу турніру, у якому зіграють представники низьких дивізіонів регіону. Перші поєдинки відбулися вчора та сьогодні. Матч відповіді 22-23 серпня. Отже, у Верхньодніпровську місцевий ВДН приймає Павлоград. Натомість у Павлоградському районі з'їдуться тамтешній Агро КМР з Троїцького і Новомосковськ. Криворізький Кривбас, що відроджується, вдома прийматиме Дніпровський Авангард. До Обухівки у гості до Кедру завітає Петриківка. Збірна Синельнівського району вирушить до обласного центру на побачення з Кристалом. Там у Дніпрі Металург прийматиме Кам'янський Рапід. У Лозуватці одноіменна команда екзаменуватиме Дніпровський Лідер. Кристал Зубинихи чекає на візит збірної Васильківки у Дніпрі. Сильнішого з'ясують з Київ і Криворізька Фортуна. Дербі районних центрів Царичанська Уріль поміряється силою з другим колективом Магдалинівської ВПК «Агрополиванівка». Дніпровський 9-й хлібозавод їде до інших аграріїв Синельниківського «Дніпроагро». На сам кінець Криворізький ІДС очікує на візит Тополі з Дніпра.
Королеви Дніпра, чемпіонки України по хокею шайбою серед жіночих команд сезону 2019-2020 років. Минулої суботи представникам засобів масової інформації вдалося поспілкуватися з дівчатами, тренерським штабом і команди всіма та всіма причетними до подібного успіху на ковзанці льодової арени нашого міста. Хто приїхав, щоб побідіть? Ми! Ось така галаслива і радісна кричалка на ганку льодової арени нашого міста у виконанні новоспечених чемпіонок України по хокею шайбою серед жіночих команд дівчат з хокейного клубу «Королеви Дніпра» передувала стислій урочистій церемонії їхнього нагородження, яка далі розпочалася вже безпосередньо на ковзанці, на синю лінію якої винуватці події викотилися під фанфари і оплески уболівальників. Першим їх привітав та побажав успіхів заступник відокремленого осередку Федерації хокею у Дніпропетровській області Федір Грищів, після чого вже його очільник Костянтин Таратута за дорученням президента Української федерації Анатолія Брезвіна офіційно проголосив команду «Королев Дніпра» чемпіонками України сезону 2019-2020 років. От імені Федерації хокею нашої області хочу наших дівчинок поздравити з великою перемогою. Это уже становится традицией. Это вторые золотые медали. И у девочек перспективы очень хорошие. Костяк команды составляют игроки сборной команды Украины. Поэтому Днепропетровский хоккей развивается. И я думаю, что перспективы у этих девочек хорошие. И самое главное, мне так кажется, что те, кто сегодня будет смотреть эти передачи, должны понимать, что эти девчонки достойны хороших спонсоров, может отзовется. Далі Костянтин Петрович разом з Федором Грищевим стали почергово вручати золоті нагороди чемпіонок України дівчатам команди хокейного клубу «Королеви Дніпра» нашого міста. На сьогодні це колектив однодумців, де поруч з досвідченими виконавцями, хокеїстками національної збірної на ковзанку виходять зовсім юні, хто ще вчора дивилися на своїх нинішніх партнерок широко відкритими очима. 14-річну Поліну Лубенець допустили до змагань, зробивши виключення з правил для її віку, хоча за грою вона мало в чому поступається іншим на майданчику. Це, чесно, незабуваємо чувство, тому що я росла місяць з королевами. Я коли була помладше, мені не можна було грати. Я постійно була з ними, я постійно їздила з ними на ігри і наблюдала за цим всім. І думала, коли ж я наконец-то вийду на льод і буду грати з ними. І коли я вийшла на свою першу ігру з королевами, це було незабуваємо. І зараз я не можу повірити. Останнім особистою нагородою, які належить, вшанували головного тренера команди Олексія Короткого, який, втім, попри гучний успіх підопічних, сприйняв його як належне. Здалося, що у подібному здобутку він був упевнений заздалегідь. Команда була готова к этому сезону, невзирая, соперники теж достойні, але, опять же, победил сильнейший, лишний раз доказало. Традиційно апофеозом подібної церемонії стало вручення кубка за перемогу у чемпіонаті України, на якому вдруге з'явився надпис його нового старого володаря хокейного клубу «Королеви Дніпра». Згодом трофей дівчата разом зняли догори, символізуючи, що на сьогодні вони кращий колектив на вітчизняних теренах. Далі було коло пошани під схвальні оплески уболівальників і безсмертну мелодію спортивного гімну мільйонів уболівальників по всьому світу «Ми чемпіони», після чого усі знову, облишивши хокейні облаштунки, зібралися докупи, щоб сфотографуватися на згадку на загальну світлину як краща жіноча хокейна команда України сезону 2019-2020 років, володар золотих нагород чемпіонату. Я поздравляю всех с победой, я поздравляю всех со вторым званием чемпионов Украины. Я очень рада, что кубок снова приехал в Днепр, и мы этому безумно рады. Я благодарю каждую из девочек, которая выходила на лед, которая болела вне льда и которая помогала для развития хоккея не только в нашем городе, но и в Украине в целом. Я всех благодарю, всех поздравляю и очень надеюсь, что кубок останется у нас еще на долгие-долгие годы. І сьогодні в ранковій студії програми «Дніпро футбол» героїні не тільки вчорашнього дня, першого етапу нагородження «Королев Дніпра», а люди, завдяки яким команда «Королев Дніпра» стала чемпіоном України. Це, скажімо так, фронтмен цієї команди, її президент, її душа – це Тетяна Ткаченко. Таня, доброго ранку. Не перше ми з тобою зустрічаємось, мені дуже приємно. Поговоримо
останній раз ми спілкувалися, говорили про прийдешній чемпіонат, а вже минулий чемпіонат світу із хокею, який був в Ісландії. Ну, і така чарівна дівчинка, кращий бомбардир команди Даша Цимиренко. Ми робили багато сюжетів і згадували про те, що вона багато-багато забиває і на сьогоднішній день лідер команди. Ну, розпочнемо з пані Тетяни. Закінчився чемпіонат, він був неповноцінний і не тільки по хокею шайбою серед жіночих команд. Дочасно завершився чемпіонат по баскетболу, по волейболу, футболісти дограли. Але якби там не було, маємо те, що маємо. На сьогоднішній день ви чемпіонки України, ще ми вас вітаємо. Попереду вітання, я знаю, що буде прийом і владою міста на Ковзанці. Вчора у вас вітав голова осередку Федерації хокею Дніпропетровської області Костянтин Таратута, про що ми говорили і бачили напередодні. Якщо оцінювати сезон, одна поразка у турнірі, ось що б хотілося б згадати, що хотілося б сказати про сезон, що був? Ну, в первую очередь хочется поблагодарить команду за то, что каждую игру боролись до последнего. И именно это и позволило нам вот в таком необычном, скажем, режиме, да, в случае, когда чемпионат прекратился, все-таки заняли мы первое место и были первыми в таблице, потому что каждую игру, каждую минуту команда боролась до конца и получила свои заветные очки. Скажи, як, я знаю, що напередодні кожного старту чемпіонату проходить, ну, скажімо так, просте, непросте формування команди. Кожен клуб виходить із власних можливостей. Це в першу чергу пов'язане з запрошенням сильних легіонерів, які, скажімо так, якщо не на порядок, то все-таки вищі за рівнем майстерності, по декілька чоловік у кожній команді українській є. Як вам цього року вдалося сформувати такий боєздатний колектив, який спромігся на таке досягнення? Ну, в первую очередь мы были основаны все-таки на украинских хоккеистках в этом году и сделали ставку на молодой состав. У нас в команде была девушка, которая впервые участвовала в чемпионате в 14 лет. Мы понизили возраст в этом году перед началом чемпионата согласно регламенту. Полина Лубенец, вы тоже снимали однажды о ней сюжет, вы знаете, ее талантливая девушка. Дарья Цимиренко, которая перед вами, и Полина Телегина, то есть это тройка девушек, которых возраст 15, 16, 14 лет, молодые девочки, которые показывали очень хорошие результаты, которые, ну, собственно, команде давали скорость, напор и все силы. Да, конечно, команду дополнили легионеры, их было 4 человека. Одним из самых выдающихся легионеров, я считаю, у нас в команде была вратарь. Она, ну, вы знаете, как вратарь, это 50% команды, да, конечно, это было так. Татьяна Агаркова, она очень хорошую игру показала, хорошие результаты и очень помогла команде. И все девушки, конечно, которые составляли украинки и легионеры, составляли общий состав игровой, выложились на полную. И, ну, я не могу выделять конкретно девушек, но о вашем вопросе мы делали ставку на молодежь. И я думаю, что именно это и сыграло роль. Даша, ну, про те, що говорить Таня, ти із молодих, але ранніх, багато забивала, капітан команди, і напередодні ефіру Таня сказала, що наша Даша – це все. Ну, враховуючи те, що з своїми подругами і Телегіна, і Лубенець, ви складали такий, якщо і не ударний кулак, але у крайньому разі були тією ланкою, яка могла вирішувати долю тієї чи іншої зустрічі, як з'ясувалося, а після вирішили і долю чемпіонства. Скажи, як для тебе чемпіонат особисто був, ну, виходячи із твоєї результативності, мабуть, ти непогано була готова до нього? Скажу да, вам, как бы да, потому что, ну, вообще вся команда готовилась. Я не могу выделить себя там или остальных девочек как бы отдельно, потому что мы команда тренировались вместе и вместе шли к этому результату. Поэтому, ну, я не считаю себя там какой-то звездой, да, то есть огромная благодарность, во-первых, команде, потому что не было бы команды и результата такого бы не было. Поэтому команда молодцы.
Знаєш, ну таке традиційне питання вже заїжджене, мабуть, я коли дивлюся на таких чарівних дівчат, як ви і вся інша, вся ваша команда. Скажи, що привело тебе в хокей і наскільки суто така жорстка чоловіча гра, наскільки тобі вдалося швидко адаптуватися у цій грі, не тільки адаптуватися, а й стати принаймні одним з лідером чемпіона України? История моя довольно простая. Как бы у меня был сначала брат в хоккее, вот, потом через год меня заметили тренера на трибунах. Я была на каждой тренировке его, на каждой игре, я поддерживала его. Вот, и мне предложили выйти на лед, покататься с парнями, вот, с ребятами. Та була до цього якась спеціальна підготовка? Ти на фігурне катання ходила чи просто? Нет, нет, я просто каталась с папой и братом на катке. Вот. И пригласили меня на лед. По пелюшках хоккею. Пригласили меня на лед. Я на тот момент уже умела стоять на коньках, поэтому произвела впечатление на тренеров. Як ты стоишь, чи як катаешься? Как катаюсь. А, ну, да. Вот. Ну и они мне выдали форму и сказали, тренируйся с нами. Я как бы не возражала, поэтому мне это нравилось, мне с самого начала это очень понравилось. Поэтому вот такой вот мой путь. Добре, я повертаюсь до Тані. Таня, чемпіонат позаду, звісно. Нас не те, щоб якась далека перспектива говорити зарано, тому що пандемія коронавірусу продовжується і не знаємо, чи буде. Звісно, ще буде церемонія нагородження. Чи є, можна говорити про якісь, принаймні, якісь мінімальні плани, ну, хоча б до підтримки форми, тому що велика проблема – це COVID-19 одне, а ще більша проблема – це практично відсутність льоду у нашому місті, і там з п'ятої години ранку до години ночі безперервно льодова арена працює. Чи збираєтесь ви і потрібно ж якось форму підтримувати? Що буде далі? Ну, очень сложно сказать. Вы правы, что в первую очередь коронавирус большой ущерб принес не только финансовый и моральный, но и физический, потому что многие спортсмены сделали большой перерыв. Мы не могли тренироваться на льду. Да, мы проходили какие-то сухие тренировки, но они, к сожалению, не могут заменить специальные подготовки. Вот, поэтому большой урон нанес коронавирус и этот перерыв. Сейчас спортсмены восстанавливаются. И, конечно же, есть очень большая нехватка льда. Она была всегда, ну, в Днепре, к сожалению, пока ничего не изменилось. Мы очень надеемся на то, что будет запущена вторая арена. Любая, надувная, капитальная, хоть какая-то, потому что, ну, места на льду просто нет. И есть огромный плюс в том, что пришли дети, есть огромный плюс в том, что пришли и девочки теперь кататься, да, и мы теперь их не только зовем, а они уже приходят сами, и это большой результат. Но арена наполнена детьми, и даже детям не хватает места для, ну, нормальных тренировок. Конечно же, мы как взрослая команда, мы не имеем, ну, морального права даже двигать детские группы, вот, поэтому мы можем кататься только после них, и это в 22:00. Это абсолютно неприемлемо для подготовки спортсмена, и это не несет никаких результатов. Поэтому есть, да, большая проблема и вопрос в том, как будет готовиться команда к следующему сезону, потому что, ну, на сегодня реалии, к сожалению, таковы. Даша, питання до тебе. Скажи, ти вже змогла проявити себе з найкращого боку? Чи немає якихось пропозицій від інших команд? Не тільки, ну, про Україну говорити, мабуть, не варто, тому що, на жаль, 4-3 команди, дай Бог, можливо, буде більше. Можливо, з більш сильних країн, де гарно поставлений розвиток і розбудова жіночого хокею, чи не було пропозицій від інших клубів, від команд з інших країн? Особисто для тебе чи для твоїх дівчат по команді? І умови, звісно, інші. Це ні для кого не секрет, це професійний спорт. І хочемо ми чи не хочемо, але гроші мають заробляти. Ну, я вам скажу так, что в женском хоккее, к сожалению, деньги не, ну, как бы не очень большие зарабатываются, поэтому ехать куда-то и играть профессионально, это может быть чисто как хобби. То есть обеспечивать себя очень сложно одним хоккеем.
Вот, поэтому если мы говорим, к примеру, о Европе или о Канаде с Америкой, то ты туда едешь, и если это Канада-Америка, то ты едешь туда в университет и играешь под, ну, как в университете. Поэтому тебе не платят, и, ну, ты просто вот как... Зрозуміло. Да. Если это Европа, то это, опять же, чисто хобби, поэтому... Это чисто уже зависит от твоих как бы способностей. Если ты хочешь, то можешь поехать. Вот, вот так. Таня, ну давай трішечки поговоримо про останній чемпіонат світу. Ми з тобою зустрічалися, я вже не пам'ятаю, скільки часу пройшло. Ми говорили про і розраховували на вдалий виступ нашої команди у далекій Ісландії, але вам все-таки виступ, скажімо так, м'яко кажучи, вийшов не кращим, хоча вам забракло всього лише одного очка, щоб зачепитися за дивізіон 2Б, але все-таки ви його залишили, тріскуча поразка в останньому матчі. Скажи, ось чого не вистачило, щоб зачепитися? Загалом же команда непогано була готова. Ну, в первую очередь, череда невезений, которую команду преследовала. Мы же приехали без формы частично, прилетели. Да, об этом не все знают, ну, в тот момент, когда это все случилось. Вот, и команда первые две игры играла без своих клюшек полностью. Не было ни у одной девушки, ни одной своей клюшки. Ну, вы понимаете, что такое орудие, да, с которым ты привык, тренировался все время, и у тебя его нет. Не прилетела часть багажа, и в эту часть попала как раз большая сумка, в которую, ну, специальный пенал для клюшек, клюшки, которые ехали для всей команды. Мы все равно выступили, нам выдали клюшки, которые были в Исландии, ну, собирали их там по всем возможным закоулкам, ну, к слову сказать, в Исландии. Ну, враховуючи Исландию, не так-то и просто найти там. Да, да, да. Кстати сказать, вот о подготовке даже исландской команды, учитывая то, что в стране всего два льда, девушки очень сильные, девушки очень качественно, хорошо подготовлены. Исландки, они все там, гандбол, да, вот. Женочий футбол, у них это... Да. Меня лично они поразили очень, я восхищена этими женщинами. Викинги такие, да? Да, они очень сильные. Тетки такие. Ну, я не согласна, они очень миловидные, да, красивые девушки, в основном все блондинки с длинными волосами, ну, красивые девушки, действительно статные, но... Вы, мабуть, особисто фурор на исландских человеков, да? Такие. Ну, да, да, произвели немножко. Янский, да, там да, да, ходили, да. На хоккей, на вас специально ходили, мабуть. Ну, там тоже очень красивые женщины, девушки, которые вот в команде Таня, были. Я был в Исландии. Да. Идем далее. Вот, ну, команда была очень хорошо подготовлена, и да, вот вернемся к нашей истории, что вот череда все-таки каких-то таких моментов, они нас немножко выбили из колеи. Первые две игры, как раз это были те игры, которые мы могли выиграть, это было, ну, возможно. Хорватия, это, да? Да, это была Хорватия и была Турция, и это были команды, которые мы должны были бы победить, ну вот должны были. И когда мы им проиграли там по некоторым обстоятельствам, да, и мы уже были, ну, как бы расстроены, да, где-то сломлены, где-то нам не хватило, наверное, уверенности, какой-то жесткости, вот. Ну, то есть где-то везде было недо, да, это вот чего-то не хватило. Вот эти все недо, ну, нам нужно доработать сейчас. Як Лобановський, покійний тренер по футболу, говорив, що в футболі мелочей не буває. Не буває, да. І полутонов теж здесь нет, і, да, нужно було иначе готовиться, нужно было, ну, в общем, собраться нужно было после поражений. Ну, там, у команды это не очень. Я не представляю, что таке, когда ты выходишь на лід не своєю ключкою. Да? Як на тебе, яке враження справив турнір? Ну, как бы... Все началось, как уже сказала Татьяна, с череды таких неудач, поэтому очень было непривычно играть чужими клюшками. В целом команда могла выигрывать, но опять же, как сказала Татьяна, подготовка была немного не такая, как у других команд, поэтому
к сожалению. От твої відчуття, коли ти граєш вдома і за кордоном, тим паче далеко за кордоном, в Ісландії, знаєш, не те, що не кожному, а далеко не кожному, одиницям, тим паче з нашої країни, ось як гралося, це зовсім інший рівень, нехай там Хорватія, Туреччина, там та ж Австралія, Океанія, там, да, скажімо так, хокей, Австралія, Океанія якось не в'яжеться, да, якщо так брати на перший погляд, але люди живуть за своїми справжніми гарними законами, де є місце розвитку хокею шайбою і не тільки чоловічого, але і жіночого. А от як тобі сам турнір сприймався з точки зору гри, командної якихось побудови, штовханини, суддівства і всього іншого? Це ж все вперше було? Ну, в прошлом году у нас была квалификация к чемпионату мира, поэтому мы, в принципе, были готовы ко всему, что может там происходить. То есть у нас уже был опыт, поэтому мы, исходя из этого, могли как бы смотреть, что у нас будет на чемпионате мира. Мы изучали каждую команду, но все-таки это то, что мы изучали, было год назад, поэтому все равно предугадать, какие будут команды в этом году, это было очень сложно. Поэтому, когда мы туда приехали, мы были поражены уровнем всех команд, все подготовки команд. Вот. И наша подготовка, ну, как я считаю, была немножко хуже по уровню, но мы все равно старались, мы боролись. Вот. Таня, якщо повертаємось до чемпіонату, з чого ми розпочинали, ось скажи, що було найскладнішим, і от та прикра поразка, тим паче, що з великим рахунком, здається, 5-0 чи 5-1 ви поступилися, да, Пантерам, 5-1, Пантерам, це, да? Була, це був третій поєдинок, да. Вже не хватило, мабуть, сил не моральних, не фізичних на третій матч, чи як? Так, да, бо тяжело грати, коли ти не вдома, і це другий город, і розписання матчів достатньо плотно було, утренній матч був третьим, ну, то есть он был близок, ну, как бы мы доиграли вечерний, не успели восстановиться, и плюс третий матч, и знаете как, ну, вы же тоже, да, спортсмен уже, и понимаете, что когда ты две игры выигрываешь подряд, ты немножечко где-то расслабляешься, там, думаешь, что ты уже понял соперника до конца, наверное, не хватило, чуть-чуть расслабились и устали, да, устали, потому что три игры подряд, и игра была вот... Туди раз, два и посыпались, да? Да, и вот как-то так не пошло. Ну, всякое бывает, и восстановились, и ну, не вижу я проблем. Таня, ну, на завершення нашої розмови сьогоднішньої, знаєш, ну, у нас, і правильно ми робимо, все-таки я думаю, що є люди, яким варто подякувати за те, що в цих, ну, в першу чергу, я від себе дякую тобі, тому що я знаю, що левову частку всіх затрат ти береш на себе, не дивлячись, що ти красива, симпатична дівчина, але я це знаю. Моя подяка тобі від імені всіх прихильників спорту і хокею, зокрема. Але, мабуть, є люди, яких ти маєш підтримку, які тебе розуміють і чим можуть, допомагають. Да, є такі люди, це команда. Ну, вот в первую очередь это команда, это девушки. Вы знаете, я хотела еще отдельно отметить девушку, которая каждый год является нашим составом команды, и это Елена Ткачук. Она проживает не в Украине, но каждый год она приезжает к нам, она за нашу команду сражается, и она наша часть. И вот Лена, кстати, в этом матче, о котором мы с вами там минуту назад говорили, когда мы проигрывали, да, Лена была стержнем, который поддерживал команду и говорил, что девчонки, да, мы же вот каждый год мы побеждаем, мы сейчас соберемся, все будет хорошо. То есть это человек, который, несмотря на то, что он живет в другой стране, всегда готов выступить за команду, участвует Елена также в сборной, показывает тоже хорошие результаты, вот, и она как бы тоже является
человеком, которого хочется поблагодарить. Она далеко, и я хочу, чтобы она это слышала. Всех девушек, которые участвуют и не выходят даже на лед. У нас есть костяк команды, который не принимает участие в играх, потому что он еще не готов, да, к сильным играм. Всегда девушки поддерживают друг друга и финансово, и морально, и участвуют в играх, ну, то есть прибывают с нами даже в других городах, как болеют, да, друг за друга. У нас очень крепкая поддержка там в переписках, да, постоянно мы перед матчами друг с другом общаемся. Каждый год в нашей команде во время чемпионата рождается ребенок. Да, и этот год не исключение. В этом году девушка прямо во время матча, который был выездной, родила сына, вот одна из наших хоккеисток. И вот каждый год происходит такое чудо. Это прекрасно. И я благодарю этих девушек смелых, которые являются мамами уже не один и не два раза. И у нас есть девушка, известная фигуристка Ольга Евтехова, которая также в нашей команде с первого дня. У нее уже трое деток. И все эти женщины, они идут на лед, они защищают не только нашу команду Днепр Квинс, да, и цвета наших футболок, а также и Украину, и являются членами сборной. И это очень круто, что девушки, женщины это делают и приносят результаты, развивают этот вид спорта. И сейчас мы видим на арене в каждой из детских групп уже девочек, которых приводят родители. Ну и на завершение розмови. Яскравий приклад – це Даша Цимаренко у нас. Я переконаний, що тебе очікує гарне майбутнє. Принаймні, можливо, ти там не станеш чемпіонкою світу, але принаймні заняття хокеєм і той колектив, про який хвилину тому назад говорила Таня, формує і вже розпочав формувати в тобі особистість. І будемо вірити, що не зарами той час, коли ти під час одного з матчів порадуєш своїх подруг і скажуть, що Даша Цимаренко стала мамою. Але це буде трішечки згодом, так? Да? Ну, мабуть, так і буде. Ну що ж, гостями ранкової студії програми «Дніпро футбол» були справжні королеви, яких ви мали можливість бачити, зараз, бачити наразі на наших телеекранах. Це дівчата, президент хокейного клубу «Королеви Дніпра», новоспечені чемпіонки України і один з лідерів команди, надія жіночого хокею України Даша Цимаренко. Дівчата, я вас вітаю, я вами пишаюсь, і ви стали сьогодні такою окрасою нашої студії. Я думаю, що переконаний, що це не остання наша з вами тут зустріч. Будемо перетинатися, будемо зустрічатися, будемо вітати один одного. Принаймні, я сьогодні вас вітаю, вам дякую, що ви такі гарні, красиві, і що ви є втіленням жіночої краси не тільки Дніпра, але й ще спортивних здобутків і перемог нашого міста. Я вам дякую. Дякую. Наша програма продовжується, і ми йдемо далі. Дніпровські спортсмени стали призерами чемпіонату України з водного поло. Змагання КОВ фінішували у місті Кам'янське на базі басейну «Міком», де відбувся фінальний тур відкритого чемпіонату України з водного поло серед команд вищої ліги та юніорів 2002 року народження. У турнірі брали участь 6 колективів, а саме ДНУ «Дніпро», збірна Дніпропетровської області, ФКС зі Львова, збірна Харківської області, збірна Київщини, МЕО «Тіда» з Маріуполя та «Динамо Київ». Так вихованці комунально-позашкільного навчального закладу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з водного поло Дніпровської міської ради вибороли бронзові медалі чемпіонату. Зазначимо, що вперше в історії розвитку водного поло у місті Дніпро наші спортсмени посіли призове місце серед команд вищої ліги. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів Юрія Головка і Гліба Бондарєва з успішним виступом. 18 золотих, 3 срібні та 7 бронзових медалей завоювали спортсмени Дніпропетровської області за підсумками чемпіонату України з веслування академічного серед молоді віком до 23 років. Змагання КОВ фінішували на веслувальному каналі нашого міста і зібрали усіх найсильніших у державі. Золоті медалі у двох дисциплінах вибороли Павло Юрченко, Денис Дяченко і Артемій Фетісов, а також Вікторія Нагорна, Світлана Скробало, Олексій Сябро, Анастасія Андрієва,
Максиміліан Малиш, Ілля Бондаренко, Марина Костюк, Катерина Кожанова, Володимир Щербак, Єлизавета Кулік, Кристина Савченко, Марія Заволініч, срібні нагороди у Вікторії Нагорної, Світлани Скробало, Анастасії Андрієвої, бронза у двох дисциплінах у Нікіти Шевчука і Дениса Короткого та у Алсу Алєйнікової, Єлизавети Кулик та Кристини Савченко. І нарешті сьогоднішня наша програма добігла свого кінця. Мені залишається подякувати вам за увагу і бути здоровими. Переглянути відеосюжети нинішнього випуску, а також усіх попередніх, ви маєте можливість на відеохостингу YouTube на каналі «Спорт Дніпропетровської області». Підписуйтесь і щодня будете мати останні новини зі світу спорту і футболу, зокрема, як вітчизняного, так і в першу чергу регіонального. Дякую усім за увагу. З вами, як завжди, був автор і ведучий програми Анатолій Шинкаренко. На все добре. До побачення.